Зараз, за нашою статистикою, от у нас зафіксовано 22 випадки викрадень з початку повномасштабного вторгнення. Гучний дуже випадок – це Дмитро Хилюк, журналіст агенції «Уніан», який, як відомо, жив на Київщині. Київщина, та частина була окупована, і він потрапив в окупацію спочатку, а потім росіяни його незаконно вивезли в Росію. І зараз остання інформація, те, що ми знаємо, що Діма знаходиться десь в колонії в Росії, допуску до нього немає, росіяни не пускають нашу сторону, про це також заявляють різні правозахисники, в тому числі омбудсмен Дмитро Лубінець. Тобто, власне, ми бачимо, що Росія, як вона і не хоче своїх полонених забирати, так вона і не хоче допускати. Вона порушує все, що таки можливо порушувати. Також в окупованому Мелітополі у нас, це останній випадок був в липні, викрали Ірину Левченко з чоловіком. Це журналістка, яка була на пенсії, і її також викрали.